В Івано-Франківську попрощалися з українським спортсменом Романом Вірастюком. Панахида пройшла в коледжі фізичного виховання, де він навчався. На церемонію прийшли колеги, родичі та друзі. Роман Вірастюк змагався в штовханні ядра, був капітаном збірної України з легкої атлетики, чотириразовий срібний призер Кубку Європи. 10 липня Роману зробили операцію на серці. Помер він о 5 годині ранку минулої суботи. Він був людиною у всіх випадках. Він завжди допомагав, завжди старався. Ми, як молоді спортсмени, були на той час і брали приклад. Він був зірцем у всьому. Всі дуже, ми наскільки будемо згадувати, і в пам'яті він залишиться у всіх спортсменів, у всіх людей. Просто таких людей просто приклад брати треба.